що я пишу про українських дівчат і про українських жінок, а в нас дівчата і жінки надзвичайно сильні. Якщо ви згадаєте Стефані Майер, то в неї паночка чекає, коли з'явиться оцей такий надзвичайно цікавий таємничий вампір, так, і її чорно-біле життя зробиться кольоровим. У мене навпаки, у мене моя Аліна, героїня, надзвичайно активна, і вона своє життя сама розфарбовує. Духи перевертні, домовики та духи щастя – головні героїні книги Дари Корній, чарівні істоти українського міфу – домашні духи. Її наклад – 3,5 тисячі. За словами письменниці, збірка зрозуміла кожному читачеві. Це книга для родинного читання, це книга для всіх. Тобто її читають і маленькі, і дошкільнята, батьки їм читають. Ось, тому що тут після опису кожного духа, який подається, бачите, в такій популярній формі, не науковій. Директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька каже, придбала й собі книгу Дари Корній. Цю книжку собі придбала заздалегідь, і вона мені дуже подобається. Вона, по-перше, дуже гарно оформлена. Вона така книжка, яку хочеться мати в себе в бібліотеці. Там кожний дух, там мало того, що є, які духи бувають, є якісь поради. Знаєте, вони як казки і такі схожі на реальність. Світлана Делікатна викладає писанкарство. Презентацію відвідала, бо тема книги подібна до її професійної діяльності. Духи існували споконвічно, ось і писанкарство існувало так само довго, як існували віри в богів і в духів. Ті самі духи, про яких вона розповідала, що є духи там живої природи, да, є духи хатні, є духи дворові. Це все дуже тісно переплітається з писанкарством, тому що писанкарство – це теж магія. Андрій Гуменний, Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.